дня. Сьогодні я буду навіть до вашої уваги два твори, які записані в моїм серії «Посова». Один твір дуже давнього походження «Рання лірика», яка співалась на полі, і вона приурочена до певних польових робіт, оскільки земних пісень на території нашого району не було. А були певні приурочені пісні цих польових робіт. А друга пісня записана про Бондаренка, це Євген, може, розповідав. Моя лозі криниченька, моя лозі криниченька, там кола годна водиченька, там дівчинка. Плівка закінчилась. Вот так, кухня факультет.